Концерти, фанати, зйомки. Так зірки живуть тепер. А у дитинстві шкільний дзвоник, домашні завдання. Усе як у всіх. Що Олег Винник, Дмитро Ступка та інші на усе життя запам'ятали про школу, дізнаємося. Кожне 1 вересня Анни Добритньової починалося з боротьби. Видели, ну, голова ребенка и вот этот бант, что это за, ну, это красиво? Объясните, я не понимаю. Мама все-таки приняла мою сторону, мою точку зрения, перестала на мне эти банты вязать. Світлана Вольнова теж за революційний підхід. Білявка винесла модний вирок власній шкільній сукні, бо задовга була. Каждую неделю я отрезала вот по столечко от этого платья. И в общем, в конечном итоге оно дошло у меня где-то вот до сюда, до середины колена. И родители говорят, ну надо же, как ребенок вырос. А от Дмитро Ступка найбільше запам'ятав, як швидко дістався до школи. Коли дідусь був міністром культури, то ми їздили без заторів. Мене забирала машина, там відвозила мене в школу. Там був герб України, тризубець, 0037, я пам'ятаю, Опеля Мега. І стояли працівники ГАІ, вони ж не знають, там, хто там їде. Їде машина, вони там честь віддавали. Згодом Дмитро проміняв школу на Академію мистецтв, де заняття щодня тривали до 6-ї вечора. Я там, пам'ятаю, втікав, взагалі перелазив через паркан там, в цих лосінах, в футболці, бо не міг витримати. Ох, уже ці зірки! Про улюблені уроки хтось розповість? Уся надія на Олега Винника. Виявляється, співак у школі уподобав історію України. А от найвеселіше було на хімії. Ми там робили такі різні експерименти. У мене однокласник був, він дуже полюбляв це робити. І вдома, до речі, все, чхати не спалив. Ось такі вони зіркові історії про школу кумедні, трохи хуліганські та милі. Але усі ці спогади викликають у зірок усмішку, бо шкільні часи особливі.